Почнемо з найважливішої інформації. Журналіст Дмитро Гордон написав у своєму фейсбуці наступне. По моей информации, 40 минут назад на самом высоком уровне принято решение о том, что внеочередные парламентские выборы в Украине состоятся в середине сентября. В ближайший месяц-два нас ожидают отставка Гройсмана и полный разрыв отношений Порошенко с Аваковым. Пане Зоряно, прокоментуйте, будь ласка, цю інформацію. Ну, ви знаєте, я тут нічого не можу коментувати. Це думка шановного Дмитра Гордона. Я не знаю, звідки в нього така інсайдерська інформація. Якщо вона є, він її озвучив. Особисто я в це не вірю. Переконаний, що ніяких парламентських виборів дострокових не буде. Для цього просто на даному етапі немає жодних правових підстав. І тому впевнений, що це просто, ну, скажімо так, чергове збурення інформаційного простору. Бо, знаєте, останні 3 роки ми постійно чуємо